Фонд Brain Basket Foundation запустив всеукраїнський проект Technology Nation, у рамках якого здійснюватимуть безкоштовне навчання основам програмування. Курси уже успішно проводять на базі бібліотек в усіх областях України. Нині ж приєднується і Закарпаття. Заняття здійснюватиметься на базі навчального центру Центральної міської бібліотеки в Ужгороді. Навчання триватимуть двічі на тиждень у вечірній час впродовж 3 місяців. Курси вестимуть ментори, волонтери із числа місцевих програмістів та викладачів Ужгородського національного університету. Уже запущені пілотні групи на курс Harvard Computer Science 50, а також планується набір на курси MIT і Stanford University. Перша група із 40 ужгородців збереться на настановчу сесію уже сьогодні. Однак на проект ще можна зареєструватися, оскільки розрахований він на 2 роки. На базі наших муніципальних бібліотек були створені і завдяки фонду Brain Basket Foundation будуть створені повністю укомплектовані в процесі реалізації проекту навчальні центри. Тобто є можливість в рамках реалізації даного освітнього проекту укомплектувати і забезпечити комп'ютерами зали, читальні зали бібліотек, що дасть змогу більшості населення у доступному форматі користуватися, навчатися і спілкуватися, адже це основна ідея підвищення освітнього рівня всіх бажаючих. Окремо про проект хочемо сказати, що дійсно Technology Nation є загальнонаціональним великим освітньою такою ініціативою, яка дає можливість всім, хто бажає отримати базові навики програмування, відкрити для себе світ IT і, можливо, реалізуватися в цій сфері, перекваліфікуватися, то і відповідно знайти нову форму працевлаштування в такій передовій галузі для нашої економіки, то це якраз та можливість, яка відкривається для всіх. До цього моменту, фактично до січня місяця, була можливість зареєструватися відкрито на платформі Brain Basket Foundation. І до 21 березня в західних регіонах буде запущені наступні пілотні групи, будуть починати своє навчання. Навчання здійснюється в форматі blended learning, тобто це навчання онлайн, офлайн за підтримки менторів, які будуть допомагати і за період настановчих невеликих сесій, таких занять 2 рази на тиждень, вечірній, зручний для всіх працюючих, чи хто навчається час, вони зможуть дати такі настановчі сесії. Відповідно, далі навчання буде відбуватися самостійно і певне виконання певних завдань, якими будуть звітуватися своїм моментом. Навчання, загальний термін його становить 12 тижнів, тобто це 3 місяці. І за результатами його є можливість фактично пройти певне стажування чи, певним чином оцінити рівень своєї підготовки вже в певній реальній сфері.